Відверто з лікарем. Сьогодні тема нашої програми – тиск низький, гіпотонія. І говорити про нього і про його особливості ми сьогодні будемо з Оксаною Кольдяєвою. Це лікар сімейної медицини. Вітаю вас, пані Оксана. Доброго дня. Гіпотонія – це низький тиск. Це також хвороба чи ні? Ну, у нас є дуже популярне захворювання. Взагалі було раніше, декілька років назад, а то й десятків років, була дуже популярна вегетосудинна дистонія. Хворіли дуже багато, і я не дуже люблю це захворювання. Мені колись сказали, що якщо ви не знаєте поставити який діагноз, ну, поставте туди НЦД. Тому я цей діагноз майже ніколи не виставляю. Вже якщо там дуже молода дівчинка і така вона вся емоційна, то може повиставити їй НЦД. А взагалі, ну, є такі люди, в яких бувають підвищення артеріального тиску, воно не дуже високе, ну, наприклад, більше у жінок, там 100-115, тоді, коли в неї вже 95-60, ну, їй дуже погано. Ну, це, мені здається, більше пов'язано з психоемоційним станом. Бувають такі люди, які дуже реагують на якісь, ну, стреси, або переживають якісь події в житті так дуже емоційно, то може бути або підвищення тиску там при звичайному, якщо вона живе там 110-115 до 120. Це у гіпотоніків. Це може бути і не у гіпотоніків. Ага. Це така нейроциркуляторна дистонія, це захворювання більш таке психоемоційне. Коли людина на фоні якихось перенавантажень або особливості своєї нервової системи може реагувати підвищенням або зниженням тиску, але не дуже високими цифрами або низькими. Ну от гіпотонік. Ви пояснювали про гіпертонію, що це серце перекачує кров. Так. Тобто випускає частину крові. Потім є зупинка, так? Розслаблення, скажімо. Розслаблення, а потім? Взагалі в нормі артеріальний тиск формується систолічний. Це систола серця, діастола – це розслаблення, це нижня границя серця. У гіпотоніка відбувається все те ж саме. Але під час систоли і діастоли у людини може бути тиск 90/60. Це норма. Це його норма, і він з цим живе. Але деякі люди під час якихось там психоемоційних перенавантажень або прийняли велику кількість пігулок від тиску. Або нервове перенавантаження. Нервове перенавантаження. Може бути зниження тиску. Якщо це зниження тиску не нижче, ніж нижня границя 40, то нічого страшного не відбувається. Взагалі зниження артеріального тиску, ми там боїмося, ми хвилюємося, тому що може перестати функціонувати нирки, тобто не буде фільтруватися сеча. І тоді це вже проблема. А якщо тиск навіть там 90/60, 90/50, нирки функціонують, сеча виробляється, в організм йде так, як воно має бути, нічого страшного не відбувається. Так, може боліти голова, може бути слабкість, але загрози життю при цьому немає. Коли, звичайно, є якась патологія, яка привела до цього, ну, наприклад, як ми вже казали, це інфаркт міокарда, гіпертоніка, у нього зазвичай там цифри були 130, а сьогодні в нього 90/60, і це як прояв інфаркту міокарда, тому це, да, це вже проблема, її треба вирішувати якомога швидше, тому що тут не працює само серце вже, і це є загроза. Але ж тут зниження тиску у гіпертоніка. Так. А ми говоримо про гіпотоніка, тобто людина, яка майже весь час проживає от з тиском 90/60. Це його норма. Це його норма. Це не хвороба, це його норма. Він може прожити 100 років з цим тиском і бути абсолютно нормальним. Ага, тобто гіпертонія – це вже хвороба, і гіпотонія – це не хвороба. Це не хвороба. Це просто прояв фізичного організму? Це така фізіологія в людини, так, це норма. І це не порушення внутрішнє? Це не порушення. Це не порушення просто роботи серця, нирок? Ні, це просто його фізіологія. Такий він народився. Отже, в принципі, у гіпотоніка не буде симптоматики. Не буде. Якщо ми говорили гіпертонік, там симптоми потилична частина голови, головний біль в скронях, запаморочення, блювота може бути, так, нудота, то гіпотонік... Ні, він почуває себе абсолютно нормально. А чому тоді одні люди бувають гіпертоніки, а одні гіпотоніки? От запитує дитина, а чому в мене так? От доросла людина також може запитати, а чому от одного гіпертонія є, а у іншого немає? Ну, можливо, це якась вроджена предрозположеність до цієї гіпертонії. Не можуть всі люди мати однаковий тиск. Різні за своєю будовою, за якимись своїми гормональним складом, за своїм характером, за своєю емоційністю, за реагуванням на навколишнє середовище. Тому і тиск у всіх буде різний. Хтось живе з тиском 90/60, і він дуже добре почувається. Він таки народився. Можливо, в нього мама чи бабуся була з таким тиском. І вони прожили дуже довго і щасливо, і не треба цього лікувати.
лікувати. Ну, от ви говорили про гіпертонію, що гіпертонія може бути спадковою хворобою. Може бути. А от якщо підвищений тиск у мами і у тата, а дитина народжується і все життя живе 90 на 60, це просто також спадковість чи це виняток? Ну, можливо, мама і тата мали якісь проблеми, а дитині вони не передалися, то добре. Якщо у гіпотоніка нормальний тиск 90 на 60, то він може підвищитися незначно. 100-115 вище. Може інколи і більше. Може і більше. Це може бути через нерви, перенавантаження, може не спав кілька ночей, була якась важлива робота, треба було її виконати, не було часу, була нервозність, випив дуже багато кави, мав якісь стресові постійні ситуації. Може бути така ситуація. Це для гіпотоніка критично, от підвищення тиску такого? Розумієте, ну на цьому тиску навряд чи буде якась виражена катастрофа, але він себе буде почувати погано, тому що його судини, його мозок, його серце звикло до тиску 90 на 60. І якщо в нього вже буде 120, то для когось це буде зовсім нормально, а для цієї людини це вже буде забагато. Ну, їй буде погано. А що робити тоді? От підвищився тиск, що робити такій людині, у якій гіпотонія, тобто 90 на 60 нормальний тиск? Якихось дуже серйозних препаратів приймати не потрібно. Можна випити зелений чай, який є сечогінним. Якщо це був якийсь стрес, обов'язково щось заспокійливе. Ну, у нас у кожного, мабуть, є карвалол. Накапати собі капель 40 карвалолу. Трошки буде розширення судин і буде заспокійливий ефект. І у більшості випадків, якщо особливо ці такі емоційні люди, в яких підвищення йде на емоційному фоні, то карвалол допомагає. Тобто, якщо таке підвищення у гіпотоніка, то можна випити корвалол. Можна. Повертаючись до статі, про гіпертонію говорили, що стать не впливає, не впливає. Статура може впливати, якщо ожиріння є, все так. Ж таки надмірна вага. Щодо гіпотоніків, чи можна сказати, що якщо от людина маленька, худенька, тендітна, то вона точно з низьким тиском? Ну, в більшості випадків так. Буває інколи, коли і людина більш така міцна за статурою може мати невисокі цифри тиску, ну, я маю на увазі нормальні, 100 на 60, 10 чи 115, але в більшості випадків з низьким тиском люди більш такі тендітні. Ну, просто ми коли спілкувалися з представниками центру крові, вони сказали, що ну ви не наш клієнт, тому що у вас 50 кілограмів вага, і там значно менше крові, і тиск, мабуть, у вас також низький. Тобто вони якось зовні вже виділили, ну, що у більшості вага випадків низька, так. Інколи худенький. Буває, що приходить така жінка моєї статури і має там 90 на 60, але це буває не так часто. Щодо підвищення у гіпотоніків поговорили, а от зниження. У гіпотоніків буває така ситуація, що тиск падає. Буває. Падає, і тоді от по собі можу сказати, що відчуття таке, нібито або холодний піт, або таке відчуття, що треба зараз сісти, ти не можеш зрозуміти, чи випити, чи тебе нудить, ну щось таке. Нібито свідомість не втрачаєш, а от якісь, от як під водою. І треба лягти. І серце якось там, ти вже відчуваєш, що воно десь стучить, тобто так гучно віддається. Через що це може статися у гіпотоніка? Ну, може статися і на фоні якогось перенавантаження психоемоційного, або там роботи було дуже багато. Ну, на фоні якихось хвороб, якщо перенесли якусь інфекційне захворювання і була якась виражена інтоксикація, теж може бути така ситуація. Ну, мабуть, і все. Інколи є люди метеозалежні. Хоча, якщо розглядати таку, зараз у нас дуже популярна казати доказова медицина, то вона каже, ну, що це неможливо. Метеозалежність в доказовій медицині взагалі не дуже підтримується. Але ми бачимо, що є така категорія людей, які дуже реагують на зміну погоди. От буває такі дні, коли телефонують нам, з більшості це жінки, і кажуть, ну, начебто все прийняла і все зробила, і нічого соленого не їла, і нічого смачного такого не їла, в мене сьогодні криз. І ми бачимо, що на завтра вже є зміна погоди, або це буде гроза якась, або це буде потепління, вже щось буде. Є такі люди, і гіпотонія це також може проявитися. Угу. Тобто метеорологія – це така похибка в доказовій медицині? Можна сказати так. Чи навпаки? Якщо розглядати, ну, якісь
доказові методи, які б доказували, що да, то в більшості випадків вони спростовують це і більше йде як особливості психоемоційного стану людини. Але є роботи в той же час, які розказують про зміну атмосферного тиску, про зміну температури, і що дійсно люди, які можуть реагувати на ці зміни атмосферного коливання. Отже, якщо людина каже, о, завтра магнітні бурі передали по телевізору, все, завтра буде все. Тобто це психосоматика спрацьовує, так, вона я сама думаю, себе накручує. Що, да, я думаю, що це так. Якщо гіпотонік, знову ж таки, ми говоримо про, якщо тиск падає у гіпотоніка, вже там менше, ніж 90, і от ви сказали, що до 40. Чим це загрожує гіпотонікові? Тобто це загроза чи ні? Якщо тиск падає, може втратити, може бути колапс, він може втратити свідомість. Ну, якщо він дуже впаде, ну, взагалі в фізіології я не бачила, щоб так падав тиск без якихось там серйозних причин, щоб він дуже падав. В більшості випадків це може бути 85 на 60. Я бачила 80 на 50 падав тиск. У жінок часто буває, якщо дуже хвилюються, приходять вранці на аналізи крові, нічого не їли з вечора, почали брати кров і все, втратила свідомість, вимірюємо тиск, а він досить низький. Робимо чай, цукор, цукерочки приносимо, і жіночка вживає. Бо досить часто бувають молоді хлопці. Така ситуація. Отже, якщо тиск впав, то у випадку гіпертоніка там підвищення тиску треба викликати швидку, тут гіпотонікові швидку викликати не потрібно. Взагалі, якщо він звик там 90 на 60, а зараз, наприклад, 85 там на 55, так, буде погано. Але у нас найбільш той препарат, який більш доступний, це кофеїн. Кофеїн є в чай, кофеїн є кава. А для того, щоб це все швидко могло всмоктуватися, щось солоденьке. Тобто солоденький чай, який буде всмоктуватися дуже швидко, або солоденька кава, або там цукерочку шоколадну з'їсти, то це теж буде підвищувати артеріальний тиск. А скільки горняток кави треба випити, щоб тиск підвищився? Бо комусь зараз кажемо, що каву треба пити, якщо впав, то будуть пити 3-4 чашки. Ні, ну взагалі не треба так, в залежності ще хто яку міцну п'є каву. Взагалі я своїм пацієнтам кажу, зробіть такий досить кріпкий, солодкий чай і одну чашку. Цього досить. Через годину переміряйте тиск і зателефонуйте, скажіть, як ви себе почуваєте. По гіпотонії, якщо у гіпотоніка 90 на 60 тиск підвищився, то треба випити або зелений чай, або корвалол. Так, якщо це трапляється дуже часто, то зверніться до свого сімейного лікаря. Ну, можлива це така ситуація, що із гіпотоніка ви можете стати вже гіпертоніком. Поступово буде 120, а потім 130, а потім і 140, таке теж буває. Тому якщо це трапляється досить часто, звертайтесь до свого сімейного лікаря. Можливо, там десь є якась проблема з щитовидною залозою. Можливо, буде проблема десь з нирками, може там десь якийсь камінець є, або там якісь дисгормональні порушення в гінекології теж може бути. Тому якщо це сталося один раз, ви, наприклад, там не спали, або емоційно ви виснажились, то тоді так. Але якщо це трапляється раз, через тиждень другий, потім третій, і це трапляється досить часто, то це повод прийти до вашого сімейного лікаря і подивитися, чи все гаразд. Отже, гіпотонік може стати гіпертоніком. Може. Це через зміни в організмі. Так. Через якісь певні хвороби або негаразди. Так. Тож, як ми в попередніх програмах з іншими лікарями говорили, то раз на півроку або на рік треба робити диспансеризацію для самого себе. Просто так, звичайно. Знати. Один раз на рік кожна людина повинна виділити для себе хоча б один день або кілька днів і зробити обстеження. Це не має бути тільки один загальний аналіз крові або загальний аналіз сечі, тому що при деяких захворюваннях не можна зробити загальну картину про це. Це треба зробити обстеження щитовидної залози і молочної залози, обов'язково пройти гінеколога, обов'язково пройти чоловіка-муролога, тому що на сьогодні, на жаль, захворювання серцево-судинної системи, всі знають, що вони на першому місці по смертності. На другому місці у нас онкологічні захворювання. І для жінок на першому місці йдуть захворювання молочної залози. Коли хворіють молоді жінки, на жаль, встановлюються такі діагнози і в 30 років, і в 35, і в 40. І це можна було попередити просто один раз на рік прийти до гінеколога, зробити обстеження, зробити УЗІ молочної залози, і цю хворобу можна було б вилікувати. Якщо у гіпотоніка 90 на 60 впав тиск, то треба випити або каву,
або солодкий чай. Кріпкий чай, або щось солоденьке з'їсти. Так, якщо це не допомагає і у вас цей низький тиск кілька днів не піднімається, ви випили, ви начебто все зробили, він не піднімається, звертайтесь до сімейного лікаря або до швидкої допомоги, щоб не пропустити якесь серйозне захворювання. Так, була ситуація, поясніть мені, будь ласка, от коли сказали, що у гіпотоніка впав тиск, випив кави, лікарі сказали добре, а потім каже, а через 2 годинки ще випив кондячку, ну, щоб сосуди розширились, і лікар сказав, а, все зіпсував. Чому так? Чому не можна? Ну, тому що він випив каву, підвищив тиск, тому, а потім випив коньяку, в нього знов знизився тиск, а потім у нього буде вже на завтра, буде або через кілька там годин, 6-7, коли вже цей коньяк пройде весь механізм організму, почне виводитись, то в нього знов буде підвищення тиску. Ви тоді говорили про судини, от іноді кажуть, зараз вип'ю кондячку, щоб судини розширилися. Так. Тобто тиск впаде чи так, підніметься? Так, тиск впаде. Дуже у нас, особливо чоловіки люблять, коли високий тиск, треба випити кондячку або там горілочки. Дійсно, спиртні напої, більш міцні, спочатку розширюють судини і тиск буде знижуватися, але на наступний день буде зовсім навпаки. Судини будуть спазмуватися і буде гіпертонічний криз. Тому інколи буває, що людина ввечері мала вечірку або якесь застілля, все було добре, а на ранок, навіть якщо вона не є гіпертоніком, у неї є підвищений артеріальний тиск. Таке буває, тому що спиртні напої, вони можуть в той день, коли приймаються, вони розширюються судини і тиск падає, а на наступний день обов'язково буде підвищення. Для здоров'я скільки можна коньяку от прийняти, щоб не було наслідків потім таких? Взагалі є норма, вона перераховується на чистий етанол. Для чоловіка, якщо я не помиляюсь, це біля 40, для жінки 20 мілілітрів по чистому етанолу. Тому що якщо його розвести в 2 рази на міцні напої, то ми десь отримаємо біля там 80-100 мілілітрів коньяку, але це не кожного дня. Це може бути інколи, під час яких свят. Ну, а для жінки це буде в 2 рази менше. Якщо це перерахувати на вино, воно буде менше мати міцність, тому це буде більше. Тобто після кави не треба пити коньяк? Не треба. І коньяк з кавою? І коньяк з кавою, якщо ви лікуєте гіпотонію, то не треба. Зрозуміло. Отже, якщо підбити підсумки, по гіпотонії, якщо у гіпотоніка 90 на 60 тиск підвищився, то треба випити або зелений чай, або корвалол. Так. Якщо у гіпотоніка 90 на 60 впав тиск, то треба випити або каву, або солодкий чай. Кріпкий чай, або щось солоденьке з'їсти. Так. Пані Оксано, дякую вам за розмову. Чекаю в наступних ефірах з цікавими темами. Хочу нагадати наостанок, що, як завжди, ми схиляємося до тієї думки, що не варто втрачати час. Якщо сталося, звертайтеся вчасно до лікаря, не займайтеся самолікуванням. Проводьте правильну профілактику. Також ви можете знайти нас в інтернеті на сайтах «Суспільне» у Фейсбуці. «Відверто з лікарем». І ще є таке посилання SoundCloud в інтернеті. «Відверто з лікарем».